Ми знаходимося коло одного з найгарніших будинків міста Херсона, який в народі має назву «Будинок перуанських купців». Він збудований в такому індіанському або перуанському стилі. Поруйнований фасад, вибиті вікна. Але навіть у такому стані будинок перуанських купців викликає захват. Споруда однією з перших у місті потрапила під ворожий обстріл. З грудня 2022 року розпочалися масовані обстріли центральної частини і прибережної частини міста. І руйнування, в принципі, на даний момент можна відновити, тому що значно пошкоджений фасад будинку, але не зруйновані несучі стіни та конструкції. Постійно потерпає від обстрілів росіян і греко-софійська церква – одна з найстаріших будівель Херсона. Оце такі в нас врожаї на місці прильотів. Оце кожен день собираємо. Вже тут, як можете бачити, не один кілограм. Це мінометні всі осколки. Це людину вбиває зразу. Оце таке ми постійно збираємо. Це від воріт відлетіло, від калітки у нас чугунні. Метал такий. Ну це не чугун, це, мабуть, сталь така. Собор був не лише культовою будівлею, а й туристичною окрасою міста. Проте нині близьке розташування до Дніпра для церкви – пряма загроза. О 2 годині ночі подзвонили сусіди, сказали, що був мінометний обстріл. Я приїхав сюди, ну як тільки можна було по комендантській годині, і побачили руйнування. Дах був розбитий, було пошкоджено лінії, передач світла не було, вікна всі повилітали. Пані Ірина каже, що ворог цілеспрямовано нищить історичну спадщину міста. Одну з головних архітектурних візитівок міста – Свято-Катерининський собор – росіяни обстріляли двічі. На території храму зберігся давній пантеон, тож херсонці вжили заходів, щоб зберегти пам'ятку. На вході до Свято-Катерининського собору розміщені дві статуї – апостолів Петра та Павла. В нинішніх умовах їх вимушені були зашити спеціальними ОСБ-плитами, аби захистити від руйнувань. Руйнуються історичні будівлі не лише від прямих влучань, а й від наслідків обстрілів поблизу. Адже кожен поштовх для столітніх стін може бути критичним. Дуже сильно будівлі страждають від того, що вибиті вікна, вибиті дахи. Звичайно, їх забивають, звичайно, їх намагаються лагодити. Але все одно затікає вода, ідуть кості дощі, ми йдемо в осінь. І я так розумію, що наші пам'ятки архітектури будуть руйнуватися через природні умови. За даними ЮНЕСКО, на Херсонщині пошкоджено 7 об'єктів культурної спадщини. Однак історики кажуть, цей список неповний. Після активних бойових дій фахівці обстежуватимуть старовинні будівлі, і цей сумний перелік, ймовірно, доповниться. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал.